Пластик був, вилетів. Шоки були, ми навіть, я як літо не ощутив такого, чи страха, чи шока. Ну вже коли вийшли на вулицю, там вже шок появився. Любу забрали в больницю. Це все ви ставите від мародерів, так? Тут її сестра інвалід сиділа, вона якраз вийшла на кухню, так їй нічого. Ну ця кімната. Вон двери цілі, окно ціле, менше пострадало, а та сторона більше пострадала. Ну, почти що пострадав, все повилітало. З 88-го року це отримали батьки квартиру жінки.